Так, давайте тепер наступний маленький шматочок. Але це інші лінії діофантові рівняння. Ну ладно, надіюсь, я ті можу хоча розв'язувати. Метод паличок. Так, сьогодні ми будемо розв'язувати. Але не всі. Так, для тих, хто не вчився на першому курсі і не слухав курс дискретної математики, я нагадаю, що діофантовими рівняннями ми називаємо двійні рівняння виду f від x1, x2, x3 і так далі, xn, дрібні від 0, які розв'язуються у цілих числах. Тобто, якщо у вас є рівняння, яке розв'язується у цілих числах, то це обов'язково діофантове рівняння. В загальному випадку задача розв'язування довільного діофантового рівняння – це надскладна задача. Але є певні частинні випадки. Ну, зокрема, можна розглядати лише лінійні діофантові рівняння. Значить, лінійні діофантові рівняння мають вигляд a1x1 плюс a2x2 плюс anxn дорівнює c. Ну, ми будемо обирати усі коефіцієнти цілі. Число c також є цілим. Іноді розглядають певні загальнення, коли коефіцієнти раціональні, тобто є певними дробами. Але перейти від раціональних коефіцієнтів до цілих дуже просто. Берете, множите усе на найбільше спільне крат, найменше спільне кратне усіх знаменників і одержуєте рівняння в цілих числах. Більш того, зараз ми будемо розглядати ще більш спрощену форму, а саме рівняння вигляду ax плюс by дорівнює c, де a, b, c – цілі числа. Значить, це коефіцієнти, так? І x, y, які ми шукаємо також цілими числами, це не відомо. Ще в мене закінчилась гарна крейда. Чому ми будемо розглядати цей випадок? Тому що він досліджений просто вздовж і впоперек. Тобто зараз ми просто навчимось розв'язувати такі рівняння. Перша думка, яка у вас повинна бути, а скільки розв'язків буде мати це рівняння? Ще посчитаю. Ну, або нуль? Ні, ну так. Якщо ви маєте одне рівняння на дві невідомі, ну, в дійсних числах воно б завжди мало певний розв'язок. От, в цілих воно має розв'язок не завжди, але якщо воно вже його має, то ми очікуємо, що таких розв'язків буде багато. От, власне, в мене є ціла теорема, яка вичерпно описує і коли ці розв'язки існують, і як їх шукати. Перша. А ні, не перша. Значить, нехай у нас є рівняння ax плюс by дорівнює c, і d – це найбільший спільний дільник чисел a та b. Тоді пункт перший. Рівняння має розв'язки тільки тоді, коли c ділиться на b. Зокрема, якщо а і б взаємно прості, то рівняння завжди має розв'язок. І друге. Ну, нехай у вас а це буде а0 помножити на d, б це буде б0 помножити на d, ну і це буде c0 помножити на d, я не пам'ятаю, воно нам потрібно чи ні, але нехай буде так.
І нехай ікс 0 плюс х 0 – це якийсь розв'язок цього рівняння. Тоді всі інші розв'язки цього рівняння можна описати наступною системою. Додамки вони синхронно обчислювалися. Тобто для однакових значень. Ось. Ну, давайте допозити. Що там вже? Так, перше повинно бути якесь просте. А. Ну, власне. Якщо це не ділиться на D, ну повинно бути очевидним, що це рівняння не має розв'язків. У вас права частина ax плюс by – ціле число. А ділиться на d, b ділиться на d. Їх сума також ділиться на d. А це не ділиться на d, а не може такого. Так? Але це лише половина цього твердження. Так? Тобто якщо це не ділиться на d, то розв'язків немає. От. Тепер в інший бік треба показати, що якщо це ділиться на d, то розв'язки є. А якщо це хотіть все урівняння на d? Саме так і треба зробити. Давайте пропишемо. Тобто, а якщо це не ділиться на d, але ax плюс by повинно ділитись на d, то маємо протиріч. Тепер, якщо це ділиться на d, можна перейти від нашого рівняння до еквівалентного йому рівняння, якщо просто поділити ліву і праву частину на d. Маємо a0x плюс b0y дорівнюється 0. Це еквівалентне рівняння. Чи має це рівняння розв'язки? Має. Як саме? Ну, числа А0 і Б0 взаємно прості за визначенням, так? Тому що найбільший спільний дільник ми вже скоротили. Відповідно, за лемою Безу існують такі числа У і В, що одиниці, яких найбільший спільний дільник, є сумою А0У плюс Б0В, так? Ну, тепер беремо і множимо ліву і праву частину на С0. І звідси маємо, що в нас х0, яке дорівнює u помножити на c0, і y0, це буде v помножити на c0. Це розв'язок нашого рівняння. На. Тобто у нас розширений алгоритм Евкліда одразу буде знаходити певні розв'язки такого рівняння. Ну, є так. От один такий розв'язок, він його знайде. Довели? Довели. Тепер давайте доводити другу частину. Вона також складається з двох тверджень. Перше, треба показати, що ось це дійсно розв'язки нашого Діофантового рівняння. А по-друге, треба доказати, що усі розв'язки будуть мати саме таку форму. Тобто не існує інших розв'язків, якоїсь іншої форми. Так, ну нехай. Значить, ну, те, що ось ця пара чисел x, y для довільного значення t буде розв'язком, воно майже очевидно. Подивіться, візьмемо ax плюс by і підставимо просто, що в нас там є. Тут буде x0 мінус a плюс, вибачте, b0 t. А тут буде b, y0 мінус a0t. Так.
Якщо розкрити дужечки, то бачимо, що тут буде спочатку AX0 USB-Y0, а тут буде AB0T мінус BA0T. Чому дорівнює другі дужки? З точки зрення абстрактної алгебри може бути різне. А з точки зрення обычної алгебри, то не одне буде. А ні, стоп. Хитрий думок буде засмучувати Людмилу Васильівну. Ні, там же ж різні ці. Що таке А0? А0 це А поділено на Д. Ну я це А можу записати як А0 помножене на Д, так? І буде відповідно А0, Б0, Д і Т. Б це так само Б0 помножене на Д. І буде А0, Б0, Д і Т. Тому ця дужка дорівнює нулю. Сказала, що не А ця дужка дорівнює чому? Що це розв'язок нашого рівняння. Тому ця сума дорівнює це. Бачимо, що буде це плюс 0, тобто просто це. Ну, відповідно, числа x і y також є розв'язками нашого рівняння. Ня? Тобто ще раз. Всі пари чисел x, y, які визначаються ось таким чином, будуть розв'язками нашого лінійного рівняння. Лінійного діафантового рівняння. От. Тепер покажемо, що взагалі будь-який розв'язок можна представити ось в такому вигляді. Ну, у нас же числа не абстрактні об'єкти. Ну я ж хотіла пошутити. Тут мені хочеться процитувати Лесю Подерев'янського, але я не буду це робити на камеру. Так, Виключ. Ні, ну, Бурзик Васильович, ви хотіли пошуткувати, але у вас не вийшло. Так, нехай x-y це якийсь довільний розв'язок. Відповідно, що ми маємо, що в нас... Так, ви щось бачите тут взагалі? AX плюс BY буде дорівнювати C, але і так само AX0 плюс BY0 також буде дорівнювати C. Бо X0 Y0 це також розв'язок цього рівняння. Відповідно, якщо відняти від одного інша, ми одержимо 0 у правій частині. Згодні? Тобто з цього випливає, що А х мінус х 0 плюс Б Y мінус Y 0 дорівнює 0. Згодні? А тоді я можу ось це рівняння розділити на D, найбільше спільний дільника і Б, перейти до еквівалентного рівняння, де ось ці коефіцієнти будуть вже взаємно прості. Можемо написати навіть, що А0, а тут буде х мінус x0, плюс B0, y мінус y0, рівнює 0. Що ж це нам дає? Це на уровні прямого походу. Це на уровні прямого походу. Ні, це проще. Ну, так, схоже. Ну, взагалі-то з курсу лінійної алгебри ви повинні були винести, що у вас система лінійних рівнянь і геометричні конфігурації, типу прямих і площин у просторі, ну це одне і те саме. От. Так. Зараз, щоб я знов не випихнувся, як це я люблю. Що ми маємо? Маємо, що в нас А0 і Б0 взаємно прості. Відповідно, за лемою базу можна розкласти одиничку. Так.
Відповідно, можна домножити ось це рівняння на U. Тобто, що 0 буде дорівнювати А0 У Х мінус Х0 плюс Б0 на У на Y мінус Y0. Воно ж дорівнює 0, я можу вимножити ліву і праву частину на довільне число, так? Але тепер я ось це А0У можу замінити на одиниці мінус В0В. Згодні? І якщо розкрити дужечки, то бачимо, що тут буде x мінус x0 плюс b0, а тут буде u на y мінус y0 мінус v на x мінус x0. Насправді мені не зовсім важливо, що тут написано, тому що мені головне, що то отут у дужках ціле число. Звідси випливає, що x мінус x0 повинно ділитись на b0. Дивіться, можу це перенести в ліву частину, так? І держу, що це число дорівнює b0 помножити на якесь ціле число, так? Відповідно, x мінус x0 повинно ділитись на b0. Відповідно, я можу сказати, що x мінус x0 це буде b0 помножено на якесь число t. Згодні? Ну, згідно визначення подібності. Т? Т. Уже ж було т. Ну так смотри, що... Так ми зараз покажемо, що... Ось бачите, у нас же x має вигляд x0 плюс b0 на t, так? Тепер треба це підставити кудись. Куди ми його підставимо? Ми його підставляємо в наше вихідне. Рівняння. Маємо, що x мінус x0 дорівнює b0 на t. Маємо тут ще а0, а тут буде b0 на t замість x мінус x0. Плюс b0 на y мінус y0 дорівнює 0. Ну і вже тут на b0 можна скоротити. І одержуємо звідсіля, що y мінус y0 дорівнює мінус а0t. Ну або щось те саме, y дорівнює y0 мінус а0t. І ну і це синхронні якби події при однакових значеннях t. Які питання у вас виникли під час доведення цієї теореми? Це питання світу. Я що-то немного подзабила, а сколько там можно быть произвести? Тримаю. Ну а скільки в тебе елементів умножені цілих чисел? І розв'язків сад так само. Щоб не вмовити. Ні, ну ще раз, лінійне діофантове рівняння або взагалі немає розв'язків, або має їх нескінченну кількість. Нескінченність у сенсі алоф нуль. А зачем ми туди дістанці палочки розставляємо? Так то ж була інша задача. У нас там коефіцієнти були одиничками. Так? У нас там змінних було більше двох. Погодься. Там треба було розкласти. І по-третє, там у нас були елементи комбінаторики, і рівняння діофантові того виду, які ми там розглядали, це були інтерпретації певних комбінаторних конфігурацій. Оце, насправді, це більше до фізики якоїсь. Ну, бачите, що у вас ось ці рівняння дуже схожі на рівняння руху, скажімо, так? Якщо в B0 це швидкість, а 0 це швидкість, T це час, X0, Y0 початкові координати. Ні. Фізика! Ні. Ні фізики. Говорить мені людина, яка поступила на моделювання. На моделювання. Ще це вже фізики. Я говорю, що в цьому уравненні є фізики. Я не кажу, що його, ну, звісно, ми математику досліджуємо, так?
Але виникли вони де? Іноді треба розглядати саме цілі точки. Іноді там таких задачах лінійного програмування, але там, звісно, більш складні рівняння, суттєво більш складні рівняння. От. Так, у мене навіть приклад є. Давайте його розпишемо. Так, значить, дивіться, рівняння 15х плюс 9у дорівнює 27. От. Значить, перше, що ми повинні зробити, щоб розв'язати лінійне діофантове рівняння такого виду? Ну, знайти найбільше спільний дільник коефіцієнтів, так? І бачимо, що в нас... Ну, очевидно, що це трійка, але ми чесно запустимо алгоритм Евкліда, тому що нам ще цю трійку треба розкласти на співмножники. Так? Бачимо, що 15 це буде 9 помножити на 1 плюс 6, 9 це буде 6 помножити на 1 плюс 3, 6 це буде 3 помножити на 2. От. Ну і з цього, власне, маємо, що в нас трійка це буде 15 помножити на 1, на мінус 1, плюс 9 помножити на 2. 18 мінус 15. Все добре стається, так? От. Значить, якщо у вас найбільший спільний дільник не одиниця, треба перевірити, чи ділиться 27 на 3. Дивовижно, але ділиться. 27 ділиться на 3, і це маємо, що розв'язки є. Як знайти перший розв'язок? Х0 і Х0, з якого все починається. Ну, скорочуємо на трійку. Так, одержуємо тут 5х плюс 3у дорівнює, що там, 9? 27 на 3 – це ж 9, да? От. Це співвідношення також можна скоротити на трійку. Ну, щоб ще раз не запускати алгоритм Евкліда. Маємо, що 1 – це буде 5 помножити на мінус 1, плюс 3 помножити на 2. От. Відповідно, чому дорівнює х0, чому дорівнює y0? Х0 – це буде коефіцієнт при 5 в цьому розкладі, помножений на 9. Мінус 9 плюс 0. Ну, тобто, це рівняння треба помножити на 9. Так? Відповідно, х0 дорівнює мінус 9. Y0 дорівнює 2 на 9, 18. Так? Ну, я так кажу, що це в мене буде А0. А, ні, буде що. Це в мене. Це в мене буде А0, це в мене буде Б0. Відповідно, довільний розв'язок нашого діофантового рівняння буде описуватися системою. Значить, x0 плюс B0 на Т. Відповідно, мінус 9 плюс 3 помножене на t, а y, y0 плюс a0 помножене на t. Мінус. Плюс. А, мінус. Думаю, це щось інше. Так, y0 мінус a0 помножене на t. А тут плюс b0 помножене. От. Ну от, що маємо. Ну, власне, довільні числа, які задовольняють цій системі, є розв'язками нашого рівняння. Можемо підставити якесь те дорівнює 10, подивитися, що вийде. Давайте дійсно підставимо те дорівнює 10, подивимося, що вийде. Так. Взяв процес співвідношення і поділив його на 3. Ні, в смысле, як ви його там робили? Це? Ну ось, протихід Евкліда. Тут два кроки всього. Ну, в мене ж місце. 3 це буде 9 мінус 6, 6 це буде 15 мінус 9. Відповідно, 9 мінус 15 мінус 9. Ну, держиш.
2 на 9 мінус 1 на 15. Не? Ну і не забувай, я це все вчора ввечері рахував. От я це ще пам'ятаю. Так, що я там хотів? Взяти те дорівнює досі, так? Значить, тоді в нас х буде дорівнювати. 20. Мінус 9 плюс 30 – 21. А y дорівнює 18 мінус 50. Ого. 30 мінус 32. О. Так, підставляємо. Що ми маємо? А давайте в еквіваленти підставимо. Тобто 5 помножити на 21 мінус 3 помножити на 32. Так, 5 на 21 – це у нас буде 105. Так? А тут буде 90 плюс 6. 96. Так, і що ми одержали? 95. Дивовижно! Нереально факт. Воно працює! Так. Ну, я сподіваюся, що підстановка довільного значення те переконає вас, що там буде розв'язка. Так, ну і, зокрема, ось цей вигляд для розв'язків, він дозволяє ще якісь додаткові задачі вирішувати. Скажімо, часто виникає питання, чи є у вашого лінійного Діофантового рівняння обидва розв'язки додатні, тобто x і y одночасно. Тобто, чи існує таке значення t, що x строго більше нуля і y строго більше нуля. Ну, якщо у вас є параметризоване значення, то ну, можна взяти і обчислити, чи існує, чи не існує. Давайте знайдемо. Тобто, у вас повинна виконувати система рівнянь, що мінус 9 плюс 3t строго більше нуля. Так, і 18 мінус 5t строго більше нуля. Звідси ми що маємо? Що t строго більше а 3, а звідси, що t строго менше 18 поділити на 5. Ну, 15 поділити на 5 – це 3, а більше 3. О! Чи існує ціле t, яке задовольняє цій системі нерівності? Двойка, ні. Щоб строго більше t, але строго менше 360. Ні, не існує. От, тому для даного Діофантового рівняння не існує жодної точки розв'язку, якої обидві координати були б строго додатні. Але існує, скажімо, з невід'ємними координатами. Тут, ну, майже очевидно, можна взяти y дорівнює 3, x дорівнює 0. Так? От якось так. Ме. Знов таки, розширене алгоритм Евкліда і лема Безо – це не єдиний спосіб знаходити це перше значення x0 y0. Так, перший розв'язок нашого Діофантового рівня. Я сподіваюся вам розповісти ще щонайменше один. Але це буде потім. Мабуть, за 2 тижні. Ось. Так. Ну тоді, Олешка, вмикайте.